Всі кажуть про те, що наші вузи за рівнем освіти не поступаються багатьом іноземним вузам. Неправда. У світовому рейтингу THE українські університети з'являються з 800-х місць. Польські університети стартують із 600-х сходинок, німецькі – у першій сотні. У рейтингу QS українські університети в кінці 400-х сходинок, тобто вони таки поступаються світовим. Якщо в Польщі у нас сьогодні майже 2,5 мільйона фермерських господарств і земля гірша, ніж у нас, у нас з вами після всіх збільшень 38 тисяч фермерських господарств. Неправда. Станом на 2018 рік у Польщі існувало 1,4 мільйонів фермерських господарств, а в Україні – 45,5 тисяч. До квітня 2019 року кількість фермерських господарств в Україні зросла до 46 тисяч. Оновлення парламенту. Да, пане Андрій, супер. Тільки попередній парламент також був оновлений майже на 70%. Неправда. 56,5% депутатів, яких обрали на парламентських виборах 2014 року, ніколи до цього не були нардепами. А Верховна Рада 9-го скликання оновилася на 80%.